Увага, діти на дорозі. Із 10 по 28 серпня у Дніпрі проводиться місячник безпеки дорожнього руху, у тому числі і для водіїв громадського транспорту. 12 серпня правила дорожнього руху і поведінку із дітьми нагадали працівникам одного із місцевих АТП. Провести роз'яснювальні інструктажі і нагадати як правила дорожнього руху, так і про особливості дітей – основна мета. Проводять такий місячник, присвячений дітям, двічі на рік. Інструктаж мусить пройти кожен водій кожного міського, приміського та міжміського транспорту під розпис. Є діти у нас младших класів, тобто в цьому віці у дітей відсутствує поняття опасності, угрози життю і здоров'ю. Ну, а водитель, управляє істочником повищеної опасності, несе головну відповідальність, не забуваємо. Ну, по статистиці, скажу, в населеному пункті 90% ДТП по вині водителей. По тому, як водителі, ну, либо не предвидять ситуацію, либо, в частності, дуже часто відвлечення від управління. Тобто, водитель должен на 360 градусів бачити ситуацію во время движения. Такі нагадування, вони дуже дієві, тому що за рутинною працею подекуди забуваються якісь моменти з правил дорожнього руху. Тому обов'язково ці нагадування, вони мають бути і відкладаються в голові водія. Їх має пройти кожен водій, тобто ведеться журнал по плановим інструктажам. І в цьому журналі кількість тих людей, які пройшли його, мають відповідати кількості водіїв на автопідприємстві. В'ячеслав – водій 157-го маршруту. За півтора роки стажу, розповідає, жодних нещасних випадків із дітьми не мав. Але роз'яснювальні заходи, каже, тільки на користь. Знаю, у ребят бувало багато випадків, що вискакували діти, приходилось екстрено тормозити. Це, мені кажеться, все в кучі. Водитель должен бути, мати в виду, ребенок. И сам и родители тоже помогли. Как по себе скажу, как я был, сейчас у меня маленький ребенок 5 лет, я рассказываю, все, ну, он старается понимать. Еще маленький, конечно, я стараюсь за руку. Бывает, хочет выбежать. Ну, я думаю, это все от родителей зависит тоже.